світло бережіть. Принаймні, світле майбутнє у прямому значенні прийшло до мешканців Широківської громади. Села і селища, що входять до її складу, повністю забезпечені вуличним освітленням. Селища Петропіль, Червоний Яр, Петропавлівка та Надія стали останніми населеними пунктами у Широківській громаді, в яких залишились вулиці без ліхтарів. Для того, аби забезпечити місцевих мешканців якісним вуличним освітленням, під час останньої сесії Запорізької обласної ради було виділено понад 680 тисяч гривень. Ми живемо у 21-му сторіччі, і вуличне освітлення, я вважаю, це просто повинно бути необхідно, однозначно. Питання вирішено для кожного населеного пункту. Люди повинні повертатись додому, зі школи, з роботи, з лікарні по світлій вулиці. І сьогодні я радий, що ми в черговий раз справедливо на потребу, реальну потребу людей спрямовуємо бюджетні кошти і відкриваємо вуличне освітлення. І так будемо робити далі. Як кажуть місцеві депутати, на проведення відповідних робіт у селах чекали вже давно, а скарги від місцевих поступали неодноразово. Рішався він дуже довго, поки за нього не взялося облсовет. В принципі, освітлення тут не було відродясь. Одна лампочка, яка горіла на все село, тому ви можете порівняти старі фонарі, які можете проїхати, висів один-єдиний фонар, і подивитися те, що сьогодні вже відбувалося. Таким чином, усі вулиці сіл Широківської громади повністю облаштовані вуличними ліхтарями та забезпечені якісним нічним освітленням. Принаймні, так говорять чиновники.